Звільнення Олексія Савченка, голови Миколаївської обласної державної адміністрації, та інформаційний дайджест з порадами для вчителів щодо булінгу. В ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Олексія Савченка, голову Миколаївської ОДА, звільнено. Про це стало відомо 11 червня з указу президента України номер 385 про тимчасове виконання обов'язків голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Тимчасове виконання обов'язків голови облдержадміністрації покладено на В'ячеслава Боня, який був першим заступником Олексія Савченка. На своїй сторінці у мережі Facebook Олексій Савченко написав: «В'ячеслав Бонь – досвідчений керівник, який досконало володіє ситуацією в регіоні і знає усю проблематику Миколаївщини. На сьогоднішній день це найбільш підготовлений управлінець, котрий може взяти відповідальність за життєдіяльність області». Президентом України Володимиром Зеленським звільнені керівники 15 областей – Чернігівської, Хмельницької, Херсонської, Тернопільської, Сумської, Полтавської, Одеської, Львівської, Кіровоградської, Київської, Івано-Франківської, Запорізької, Закарпатської, Волинської і Миколаївської. Нагадаємо, Олексія Савченка призначили на посаду голови Миколаївської ОДА в жовтні 2016 року. 22 квітня 2019 року він вперше заявив про свою відставку. У Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти говорили про булінг та як його подолати. Фахівці Миколаївського головного територіального управління юстиції розробили та продемонстрували інформаційний дайджест з порадами для вчителів. Ганна Цилкіна, заступниця директора з виховної роботи у Миколаївській загальноосвітній школі номер 29, на цій посаді 4 роки. До цього 15 років була вчителем. Говорить, протягом своєї практики з булінгом не стикалася. Взагалі в нашій школі як такого не було, це дуже добре цих проявів, але ви дивитеся, зрозуміло, що дуже багато зараз по Миколаєву теж це проблема, і по Україні це дійсно, яку потрібно розібратися, повинно якісь дієві інструменти для того, щоб дійсно це не було цих насилля, цих конфліктів, які ми зараз розпіднімаємо на цій конференції. Вчитель не має права бути байдужим та повинен чітко знати, як реагувати на будь-які прояви насилля у школі, говорить Ганна Цилкіна. По-перше, ми повинні відреагувати, це у нас зараз такі закономірності є, що, по-перше, ми повинні вияснити конфлікт. По-друге, якщо це дійсно, якщо є поступила навіть заява, у нас у кожному зараз в навчальному закладі появилися такі журнали, вони були про насилля, про булінг, про домашнє насилля, появилися окремий журнал. Якщо приходить у нас людина, яка дійсно подає заяву, ми повинні, перше, це зразу відреагувати в поліцію, написати це, як дзвінок повинен бути в службу, а потім вже працювати. Є психолог, у нас в кожному школі є психолог, який дійсно допомагає цій людині, яка є жертвою цього, якщо дійсно це відбувалося це насилля. Після внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення підвищився рівень відповідальності для батьків та дітей. Тому треба посилити роз'яснювальну роботу, говорить начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Сергій Демідов. Відбулася певна робота, в тому числі і правоохоронних органів, було складено перші протоколи про адміністративні правопорушення, в тому числі на території Миколаївської області. Але ми зіштовхнулися з одною величезною проблемою. Незважаючи на проведену роз'яснювальну роботу, все-таки є питання, які виникають і у вчителів, і у батьків, і у самих дітей. Тому необхідно в подальшому проводити цю роз'яснювальну роботу, а також такий захід допоможе нам розібратися у цих проблемах і причинах, які виникають на цьому поприщі, і розробити певну стратегію, спільну стратегію у вирішенні цих питань. Проєкт протидії булінгу розробили протягом місяця, говорить начальник Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Презентаційний матеріал вміщає в себе близько 16 слайдів, які розкривають, що таке булінг, законодавство, хто є учасниками булінгу і антибулінгової кампанії, хто є учасниками середовища, чим відрізняється булінг від конфлікту, як діяти в тій чи іншій ситуації, і саме започаткування сумісної роботи експертного юридичного середовища і експертного освітянського середовища, для того, щоб протягом червня, липня і серпня літніх канікул ми могли розробити алгоритм дій і впровадити в школи вже в якості таких майстер-класів. Учасники домовились про проведення спільних семінарів та тренінгів для школярів, їх батьків та педагогів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини UA: Миколаїв. Під час туристичного сезону на території Чорноморського узбережжя Миколаївщини охорону громадського порядку здійснюватимуть понад 100 правоохоронців. Про це розповів начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Сергій Ігнатєв. До несення служби було залучення понад 100 правоохоронців з числа військовослужбовців Національної гвардії України, поліцейських та спецпризначенців. Основною метою та завданням правоохоронців є негайне реагування на всі заяви та повідомлення громадян, недопущення порушень публічного порядку, недопущення порушень безпеки дорожнього руху та проведення превентивних заходів щодо недопущення кримінальних посягань. Крім того, на території Чорноморського узбережжя на літній період відкрито поліцейські станції на території Коблевської та Рибаківської сільських рад. У Миколаєві для дітей з інвалідністю та дітей, учасників бойових дій на сході України, влаштували розважальну програму. 11-річний Олег Колеснік говорить, від навчання в школі майже не втомився, але відпочивати треба. Тому захід, на який його запросили, хлопцю подобається. Треба ж канікули якось весело провести. Відпочити, набратися позитиву, ну і гарно провести час. Наталія Пащенко із доньками Анастасією та Олександрою на подібному заході вперше. Батько дівчат – учасник бойових дій. Я думаю, що програма буде дуже добра, як для розвитку дітей, повчальна програма буде, щоб діти знали, що, як, до чого. Вони потрібні дуже часто такі проводити, тому що це для розвитку наших дітей. У нас діти дуже є тяжкі і не дуже. Вони потрібні. Для розвитку дітей вони потрібні. Я вважаю, що це дуже добра справа для усіх. І для дорослих, і для дітей. Поспілкуватися з дітьми приїхали інспектори патрульної поліції. Такі заходи дуже є важливими, тому що це дітей може згуртувати, може їх навчити спілкуватись один з одним. Ми тут сьогодні, ДСНС, для того, щоб їм розповісти щось корисне, для того, щоб вони запам'ятали в своєму житті це і використовували в майбутньому. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали дітей рятувати утопаючих. Держим двух параллельно до воды, в идеале одной рукой, а если тяжело, двумя руками, и бросаем, чем можно ближе до пострадавшего, не на пострадавшего, что ни в коем случае не ранить его, не притопить еще, а чем можно ближе до пострадавшего. Давай, давай! Допомагає рятувальникам чемпіонка України з акватлону Поліна Богданова. Я хочу показати людям, як треба спасати на воді, щоб вони доказали першу допомогу людям. Подібні заходи волонтери організовують втретє, один раз на рік. Це дуже важливо, так як ми збираємо дітей з інвалідністю, ті, які собі не можуть дозволити такий відпочинок. Більшість дітей навіть не може з'їздити на море, тому що це важко і, на жаль, немає інклюзії. Тут все це є. Плюс ми збираємо діточок з сімей загиблих, так вже 5 років триває війна в Україні, і ми не можемо їх обійти увагою. Ми нічого нікому не хочемо сказати. В принципі, ми живемо заради наших дітей. Це щорічний захід, який ми намагаємося і будемо робити далі. Ми зобов'язані це робити, ми робимо це просто заради посмішок дітей. Валентина Гурова, Юлія Кузьменко. Новини UA: Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.